Врятувати Вовка. Зранку 28 серпня пораненого під час військових навчань кривоїського оператора В'ячеслава транспортували до Львівського військового шпиталю. Головний лікар Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко пояснює, за 50 днів пораненому тут надали всю можливу допомогу. Далі справа за львівськими спеціалістами. Саме тяжеле, це прийдеться провести нашим колегам по перельоту і по проведенню операції, которые, к сожалению, в больнице Мечника не делается. В первую очередь по восстановлению позвоночника, потому что шестой, седьмой позвонок шейный очень сильно поврежден. И придется взять, поставить специальную металлическую конструкцию для стабилизации. И все возможное, что можно дальше сделать ревизию спинного мозга, запустить легкие, и потом можно надеяться и на дальнейшие перельеты, и на все остальное. Стабільно важкий стан і неможливість самостійно дихати – істотна проблема для транспортування, так кажуть фахівці. Тож військові лікарі і мечниківці близько години вирішували це питання. Вердикт – здоров'ю пацієнта нічого не загрожує і можна транспортувати. Нештатних ситуацій на сьогоднішній момент на даний час немає. Транспортування проходить згідно важкості таких хворих з такими травмами. Зараз він переноситься адекватно. Знеболюючих не треба. Хворий сідований, тому що в будь-якому випадку є певний стрес у нього, так як він в свідомості. Тому невелика седація виконана, знеболюючих він не потребує на даний час.